Гул моторів та цокіт підборів. Черкаські жінки на швидкості відзначили свій день. 8 березня у середмісті автомобілістки ганяли на своїх залізних конях, змагалися у вправності водіння. Чи втерли вони носа водіям-чоловікам, знають мої колеги. Замість суконь та романтики – автомобільний драйв. Більше 30 представниць прекрасної статі у жіночий день обрали кермо та педалі. Черкащанка Ксенія зранку насолоджується 8-березневими подарунками. Цьогоріч вона вирішила провести свято зі спортивним азартом. Я зараз просто мама в декреті і хотіла трошки урізноманітнити своє життя. Мене в 12 років ще тато навчив водити машину, тому я дуже гарно тримаюся кермом. Подивитися на вправні жінок сходиться кілька десятків містян. Говорять, їхня підтримка надасть упевненості без того сміливим леді. Ми з сином хочемо підтримати мою колегу Юлію, щоб вона, будемо дійсно вболівати за неї, хочемо, щоб вона виграла. У цей день учасницям перегонів навіть дозволили порушити правила дорожнього руху і сісти за кермо із келихом шампанського. Але не для пиття, а для змагання. Повний келих із ігристим леді мали провести через кілька перешкод, не розливши жодної краплини. Соревнування, а шутіть ми теж любимо, оскільки 8 марта жінський день. Черкаських кермувальниць тестували на правильне паркування та водіння змійкою. А от завдання зі слалому для чарівних автомобілісток підготували чоловіки. Спортивна складова на сьогодні виходить на другу роль. Головне – це спілкування, головне – це отримання позитивних емоцій та приємно відсвяткувати свято. Не просто там десь в барі чи ресторані, а таким от на свіжому повітрі. Черкаські жіночі старти – це не лише драйвове вітання зі святом, а й можливість відточити водійську майстерність. Ірина Головка, Віка, новини.